Черкаси – це місто, яке зачаровує з першого погляду. Кожна його вуличка наповнена стародавнім шармом, духом романтика, а також архітектурною довершеністю. Кожен його елемент приховує цікаві історії та інтригуючі загадкові легенди. Тож сьогодні у програмі ми дізнаємось, що ще приховують у собі Черкаси, а також, який вигляд має місто у ракурсі об'єктиву молодих фотографів. Тож не перемикайте, далі лише найцікавіше. Сучасні Черкаси – це адміністративний центр, який славиться високим рівнем культури і освіти. Свого часу жителі цієї місцини формували легендарне українське козацтво, а їхня активна участь в Коліївщині і Хмельниччині призвела до того, що місто перетворилось у регіональний культурний промисловий центр. Навесні і влітку місто потопає у свіжій зелені, а близькість Кременчуцького водосховища Черкаси розташовуються на правому його березі. Робить повітря прохолодним і освіжаючим, що сприяє приємному відпочинку у середмісті та на його околицях. Сьогодні тут мешкає близько 300 тисяч жителів. Для кожного черкащанина місто має свою цінність. Для когось це рідна домівка, для інших – місце для розвитку творчого потенціалу. Але те, що черкаси нікого не залишають байдужими – це беззаперечний факт. Тож пропонуємо вам помилуватись містом з висоти пташиного польоту і відкрити для себе Черкаси по-новому. Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна. І дух захоплює, немов він висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зор моя на небі, відколи тебе знайшов. Я на небі, мов на земному небі, мило, коли з тобою літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилин самоти. І там живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. Черкаси приваблюють та чарують. Тут хочеться жити, творити і йти в ногу зі стрімким виром життя. А що думають про місто, його жителі та які місця їх найбільше приваблюють, дізнаєтесь далі. Я вважаю, що люди дійсно є хороші. Що вам найбільше тут подобається в плані місць? Місць? Долина Троянд, напевно. Ну, саме таких із вражаючих місць Черкас. Як ну, вам сказали зробити фото певного місця в Черкасах? Яке б це було місце? Парк 50-річчя, напевно. Да. Наверне, в Доліні Рус. Мені подобаються дівчата в місті Черкаси. Ось. А що ще подобається? Нова плитка теж мені подобається, по ній зручно ходити. Якби вам запропонували зробити фото в Черкасах, де б це було, яке це було б місце? А я зараз йду до цього місця, це Ракс наш. Це одне з найкрасивіших місць в нашому місті. Яке місце було? Да, центральна площа. А що там приваблює? Фонтани в жару.
Ми завітали на відкриття виставки молодих фотохудожників «Черкаси у ракурсі», що діє у Черкаському обласному художньому музеї. Ініціативна група «Free Walking Tours Черкаси» анонсувала проведення екскурсійного соціального проєкту у межах програми «Київський діалог» за підтримки Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина та громадської організації «Промолодь». Метою проєкту була спроба показати унікальні сторінки історії Черкас максимально широкій аудиторії завдяки циклу фотоекскурсій містом та виставки найкращих світлин, розповідає координатор проєкту Юлія Кошман. Це результати нашого проєкту «Черкаси в ракурсі». Тут представлені результати різних фотографів, фотографів-аматорів, початківців. Власне, на кожній з фотографій вказано авторство, ми зберігали для того, щоб люди знали, хто робив ці фотографії. Цей проєкт виник в результаті написання гранту «Черкаси в ракурсі». Ось тільки ми вирішили, що черкаси з такого от боку ще не бачили. І листівок, які в нас також є результатом проєкту, в принципі, в Черкасах також немає. До проекту були залучені непрофесійні місцеві фотографи, які виявили бажання показати Черкаси у новому, інколи незвичному ракурсі. Процес створення фотографій супроводжувався екскурсійними мандрівками містом. Учасники проекту мали змогу під іншим кутом подивитись на вже знайомі архітектурні споруди та місця відпочинку, зануритись у славне історичне минуле Черкас, помандрувати Дніпром та закарбувати на світлинах неповторні моменти життя самого міста. Молоді фотографи відвідали найрізноманітніші екскурсії, як то невідомим Хрещатиком, побували на давній межі міста, вулиці Надпільній, дізнались про старшу сестру Дніпра і чому шлях із варяг у греки лежав саме через Черкаси. Помандрували міським парком «Сосновий бір» та побували на всеукраїнському музичному мистецькому опен-ейр-фестивалі «Гайдафест». Ми намагалися, мабуть, створити умови для того, щоб фотографи зробили абсолютно різноманітні фотографії. Тут ви побачите, як якісь портретні фото, так і пейзаж, так і різноманітні емоції людей. Тут є нічне місто, абсолютно різноманітні фотографії, які, мабуть, ми вважаємо, що так, що місто потрібно презентувати з абсолютно різних боків. Унікальні фото та листівки – різноманітні, яскраві, колоритні. Ви побачите і козаків, і красоти міста, і його жителів. Це серія із 18 фоторобіт та 25 фотопоштівок із незабутніми та вражаючими краєвидами міста та його мешканцями, виконані черкащанами про черкащан. Ми поставили нашим учасникам такі умови, що після кожної екскурсії, яку вони після кожного разу, коли вони фотографують, вони надсилають нам на пошту свої, як на їхню думку, найкращі роботи, які, в принципі, ми з самого початку попереджали, саме що ми хочемо зробити листівки і куди ці фотографії, як вони будуть представлені. І кожен з учасників надсилав нам на пошту свої листівки. І вже після сьомої екскурсії в кінечному результаті ми зібралися от з Юлією і з фотографом і почали розглядати більш детально, так уважно розглядати всі фотографії. Ось і на як на нашу думку як координаторів, і як на професійну думку фотографа, ось в результаті були відібрані фотографії. За яким принципом? Щоб вони були яскравими, щоб вони були різноманітними і щоб вони як можна в більшому обсязі могли розкрити наше місто. Учасником проєкту міг стати кожен охочий, байдуже, чи знаєшся на фотомистецтві, чи взагалі далека від цього людина. Головне – бажання і любов до свого міста, а також вміння побачити те, чого інші не помічають. Учасником міг бути будь-хто, хто заповнив анкету, у нас була реєстраційна форма, також ми це поширювали в соціальних мережах, і будь-хто бажаючи, чи то там з Черкаси, з міста, чи з Черкаської області, міг взяти в цьому участь, заповнивши анкету. Організатори проєкту запевняють, що презентовані роботи повинні мати майбутнє. У перспективі, відповідно до згоди авторів фото, зображення можуть надійти у продаж та набути подальшого розповсюдження. Ми б дуже хотіли, щоб наші листівки жили. Ми їх назвали вільні листівки. Ми б дуже хотіли, щоб це якби була не разова акція, як ми просто отримали грант, їх надрукували, в принципі, випустили і все. Щоб можливо наші листівки продавалися в магазинах міста. Це можуть бути в принципі книгарні або будь-які сувенірні крамниці. Ось і коли ми їх презентували на фестивалі «Гайдафест» всеукраїнському,
дуже багато людей, туристів цікавилися, і дуже багато хто забрав цю листівку з собою, повіз. Тобто, якби вони роз'їхалися по всій Україні. Власне, на саму виставку завітали й автори робіт. Знайомтесь, це сім'я Литвинів. Мама Олена та син Тимур. Вони фотографи-аматори. Хлопець розповідає, що саме мама привела його на першу фотоекскурсію. Взагалі мене неочікувано записали. Мама записала, якраз також участвувала, брала участь у цьому конкурсі. Перше заняття було у нас біля РАКСу. Ми зустрілися рано вранці, здається, в 5 або 6 годин. Якраз фотографії мами. Так. Було дуже цікаво. Ми гуляли по місту, нам розповідали про Черкаси, ну там, де ми були. Я був наймолодшим учасником. Там були люди років по 30, по 20, ну, дорослі. Що найбільше запам'яталося? Найбільше запам'яталося це. Коли ми були на яхті, ми плавали на яхті, було дуже цікаво і гарно фотографувати. Робота Тимура – фотопоштівка із зображенням гіперболоїдної водонапірної вежі. Також в експозиції представлені роботи його мами. Хлопець і надалі мріє розвивати своє вміння і в майбутньому стати професійним фотографом. Це водонапірна башня Шухова. Так, нас туди спустили, тому що там були наші знайомі одного з наших учасників, і нас туди пустили. Я сподіваюся стати фотографом. Вже дуже давно ходжу на фотографію. Спочатку був якраз в музей ходив тут Олександр Мінаєв. Він робив курси, декілька занять з апаратурою, дуже класно було. Потім я пішов зараз вже якраз на фотогурток там. Де навчають? Так. Які фотографії взагалі місце? Ні, ми там ходимо по Черкасам і фотографуємо все, і відправляємо на конкурс. Серед відвідувачів, яких причарували фотороботи, і Антон Качимов. Він не стримував своїх емоцій від побаченого. Чоловік розповідає, що роботи не лише чарують, а ще й дійсно відображають усі принади міста такими, якими вони є насправді. Виставка, я в принципі очікував, що вона буде невелика, якраз така, щоб ну, кожну фотографію встигнути роздивитися. І я ще, звичайно, всю її тільки прийшов, не встигнув подивитися. А саме так вразило такі цікаві моменти в Черкасах, ну, знаєте, красиві. Якщо ти не звик до цих пейзажів, да, то дуже вражають, можливо. Просто я, наприклад, вулиця Хрещатик, зазвичай я по ній ходжу дуже часто, я не помічаю. А зараз на цих картинах можна помітити ну, таку красу свою. Ну, як на мене, фотографія вона не має бути якимось 100% відображенням реальності, це хіба ще якась документалістика. А в таких випадках має переноситися якісь емоції, тобто якесь має враження залишатися. Тому, звичайно, ну, я думаю, допускається якесь по-іншому, але тут видно майстерність самого фотографа, бо на деяких фотографіях просто зловлен сам момент, а сам, ну, знаєте, як гра тіні, світла і все таке. Тобто, я, як на мене, фотографії якісні і казати, що вони якось занадто відфотошоплені чи щось таке, ні. Немає такого. Черкаська молодь не нехтує відвідинами музеїв. Свідчення цьому – візит студентів на виставку «Черкаси в ракурсі». Хлопці прийшли разом, щоб переглянути роботи своїх знайомих та інших жителів міста. Я завітав з друзями. Мені пообіцяли побачити роботу своїх родичів. Ну, в принципі, враження від виставки непогані. Дуже непогано бачити роботи молодих фотографів. Дуже цікаво, що у нас проводяться подібні заклади. Сподіваюсь, наступного разу відвідуючи. Дуже приємно, що от дійсно ці фотографії – це відображення нашого міста. Всі ці яскраві моменти, всі реалії, всі такі невеличкі моменти.
Взагалі, як ви ставитесь до фотографії і до фотомистецтва? Приваблює, не приваблює, захоплює, хотіли би займатися? Чому? Можливо, хотів би займатися, якби було трошки більше вільного часу. Виставка привернула увагу не лише молоді, а й представників старшого покоління. Відвідувачка заходу Наталя Задорожня розповіла нам про свої враження від робіт та запевнила, що світлини дійсно варті уваги. Є деякі фотографії, да, ну, звісно, що фотографії того куточка міста, до якого ми звикли, але зовсім іншому ракурсі. Блакитний палац, да? Скільки проходиш повз, да, краса, знаєш, скоріш за все, розумом чув, говорили, повторював. А тут зовсім інше. Тут велич, якась повітряність, легкість, і Черкаси зовсім інші. Що мені тут виставці? Я багато відвідувала, і там, ну вже всі давно знають, що фотографія – це мистецтво. І там високі технології є свої, а тут любов до міста, побачити місто і побачити людей. Я бачила от фотографія, де український гапак, да, колектив, ну, зрозуміло. І уже особистість зовсім по-іншому показана. І мені сподобався Юдий, цей фотограф, да, от його бачення природи, бачення людей. Найголовніше, що в цей час, коли всі війна, проблеми, а люди вміють бачити прекрасне, добре і серцем це відчувати, показати Черкаси черкасцям такими, які вони є, щоб ми не забували і раділи від того, що ми знаходимося в цьому місці. Наразі Черкаси – культурне та перспективне місто, яке будує своє майбутнє і пам'ятає історію, пов'язану насамперед із часами козацтва. Черкащани мали змогу знайти підтвердження цих слів, завітавши на персональну виставку картин Ірини Шевчук, дипломанта Всеукраїнської виставки конкурсу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Міжнародного фонду Національної академії України під назвою «Моя гордість – Україна». Можна було побачити у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Жінка вбачає у сучасних Черкасах відображення епохи козацтва та впевнена, що вона є рушійною силою нинішнього розквіту всієї Черкащини. Загалом, на розсуд примхливих поціновувачів мистецтва, майстриня виставила 19 своїх робіт. Кожну з них вважає своєю дитиною. Це досить такий довгий процес. Малюється окремо малюнок на ватмані, потім детальки окремо перебиваються на папір, окремо кожна деталька. Для того, щоб зробити їх в різному напрямку, тому що коли вони в різному напрямку, соломка має відблиск і вона потім грає світлом. Тобто вирішується, щоб не, ну, максимально не співпадало, і от як я хочу показати яку деталь. От. Потім клеїться на папір, наклеюються ці детальки, вирізаються, різьблення на багатьох картинах, виконане різьблення, і окремо готується фанера, яка вирізається вже по розміру картини, покривається морилкою, покривається шарлаком, потім наклеюється вже ця вся аплікація і знову кілька шарів лаку покривається. Головна тема, яку розробляє у своїх незвичних, але надзвичайно патріотичних солом'яних творах – тема українського козацтва та гетьманства. Майстриня по-новому намагається донести її до людей, її картини є реалістичними, герої ніби оживають в умілих руках жінки. Її починання завжди підтримує і чоловік. Займатися я сама хотіла дуже давно, але сталося так, що я змогла виділити на це час лише тоді, коли пішла другий раз в декрет. Народження другого синочка якраз саме стало тим часом, коли я зайнялась, спробувала робити перші малюнки. Спочатку чоловік мій в це не вірив, але коли побачив моїх козаків перших, яких я намалювала, він вирішив, що треба мене підтримати, до цього часу мене підтримує. Робити картини із соломи Ірина навчилась ще в Монастирищенській школі-інтернаті, де провела дитячі роки. Щоправда, тоді це була елементарна аплікативна техніка.
Сьогодні майстриня творить інкрустацію з соломки із застосуванням різьблення по ній. Особливо цікавою така техніка виглядає на картинах, де художниця зображує вишиваний одяг. Я ходила, навчалася в Монастирічній школі-інтернаті, і в нас був гурток. На цей гурток ходила вся школа. Всі дітки займалися роботами з соломкою. У нас в школі до цього часу вчителька, та, яка вела цей гурток, її вже, на жаль, немає, Сусана Степанівна Іванець. А от в школі дуже багато кабінетів, столова, оформлені картинами соломки. Оформляла вся школа. Всі дітки, які ходили в школу, майже всі ходили туди і прасувати соломку, і клеїти детальки. Це родом з дитинства моє заняття. Використовує Ірина в основному житню солому, додаючи до потрібної палітри солому з вівса, пшениці, ячменю і навіть гречки. Все вирощує у себе на городі. Головний принцип – матеріал має бути природних відтінків. Аби цього досягти, збирає урожай поступово з середини червня аж до осені. Таким чином її роботи набувають потрібної колористики. Дуже часто задають питання, чому саме ця тема. Тому що це саме найближче, саме найрідніше. От, дуже зацікавили мене ось розповіді про козака Мамая. В наш час в школі абсолютно не було про козаків майже ніякої інформації. Вже досить в дорослому віці мене зацікавили історії от наших козаків, от, навіть і міфічні, і такі, що навіть не пов'язані практично з реальністю. Мене настільки це захопило, що я почала малювати портрети. Підтримує молоді таланти Черкащини та особливе бачення майстрині і заслужений майстер народної творчості України Ольга Мартинова. Виставка оригінальна. Достатньо інтересна, і ви знаєте, може дуже добре, що у нас відбулася тут, у стінах краєзнавчого музею. Тому що все-таки цей музей – це та така мека, мабуть, яка має право культивувати в собі все, що робить і творить народ. Тому що якщо взяти художній музей, в них там інші критерії підходу, інші критерії оцінювання. Дуже приємно, що черкаська земля має таких творчих, працьовитих молодих людей. Тому що творити в наш час – це вже подвиг. А творити, понятно, що безкоштовно, бо ще вона, я так думаю, не встигла на цьому щось заробити і ще, мабуть, не скоро заробить, то вже добре. Я думаю, що треба дякувати автору, треба дякувати її чоловікові, її родині, яка її підтримує, дає можливість творити. Для всіх охочих майстриня із задоволенням провела майстер-клас із виготовлення листівок з аплікаціями. Особливо діти завзято виконували вказівки Ірини Шевчук. Для того, щоб відчути справжній черкаський козацький дух та осмислити історичне підґрунтя виготовлених робіт як витворів мистецтва, слів не потрібно. Тому пропонуємо вам насолодитись добіркою робіт, які дійсно надихають. Дивіться, враження були такі, що коли сьогодні зраночку ми їх побачили, то не повірили своїм очам. Тому що на картинці, яку ми електронкою отримали, там вони були невеличкі. Думали, ну там маленький формат, тобто можна буде по кілька робіт сформувати якийсь єдиний простір. А тут ти приходиш і бачиш, що це величезні такі речі, монументальні, і тут не вийде так, щоб скомпонувати і зробити із двох робіт якусь одну. Тут треба одну роботу залишати на своєму місці. Тобто якраз із цього і відповідно простір, який ми вирішили під цю виставку підвести, трошки розширився. Тобто не вистачило місця, ну і відповідно шукали деяких навіть знайомих, знайомі риси, от згадували якісь історичні персонажі в картинах, в історичних, яких бачилися. В принципі, те, що є народне, близьке, воно якраз в цих роботах є. Вон в маленькій вітринці теж є предмети, які пов'язані з козаком Мамаєм. Ось та робота, яка де зображена козак Мамай, є переможцем. Тобто, відповідно, ми якраз зробили її основною і навколо неї якраз розгорнули додаткову частину експозиції. Черкащани і жителі області таки вміють вражати найвибагливіших експертів у різних сферах.
А все тому, що зв'язок поколінь підживлюється культурною спадщиною та сприяє майбутнім здобуткам нашого краю. Молодь відроджує народні традиції, а старше покоління підтримує та допомагає молодим талантам. Картини Ірини Шевчук та роботи фотохудожників – це наше сьогодні через призму минулого. Переглянувши усі роботи, поспілкувавшись із молодими фотографами і взагалі поринувши з головою в атмосферу мистецького свята, розумієш, нам є ким і чим пишатись. Тож відпочивайте з користю, цікавтесь подіями, які відбуваються у місті Черкаси, і обов'язково відвідайте виставку. А нам вже час прощатись, тож зустрінемось з вами традиційно о цій же порі, але вже на новому місці, рівно за тиждень, у програмі «Моя Черкащина» на телеканалі «Рось».